Всім привіт, друзі! Це канал True Kitchen. В цьому відео я покажу, як приготувати млинці, а також розкажу, як боротися з деякими проблемами, котрі можуть у вас виникнути в процесі приготування. Почнемо з приготування тіста. Рецепт стандартний, вже відпрацьований дуже довгий час. Спочатку вбиваємо 2 яйця у миску, де ми будемо замішувати тісто. Потім додаємо сіль, приблизно пів чайної ложки. Цукру 1,5 столові ложки. Борошна я всипаю 1 стакан. І зараз я тільки це все зроблю через ваги, для того, щоб розуміти, скільки точно грамів я засипаю для вас, для рецепту. Млинці насправді готувати дуже легко. Я їх готую достатньо часто. Тому я впевнений, що і у вас вийде. Так, от у нас цілий стакан. Ну, він, типу, там стандартний, наче як 250 мл, тому, але нам потрібна вага. І у нас виходить це 150 грамів борошна. І на все це діло нам потрібно 600 мл молока. Якщо що, для цієї справи підходить скисше молоко. Якщо у вас так вийшло, що молоко довго стояло, то воно трішки скисло, то для млинців це саме те. Можете не паритись, використовуйте його і млинці будуть дуже смачні. Молоко потрібно вводити не усе одразу, а поступово. Чому? Тому що спочатку потрібно зробити густе тісто, а потім потрібно його розбавити. Якщо ввести молоко усе одразу, то у нас буде тісто з грудочками борошна, а це не дуже добре. Спочатку вводимо потрішки, десь там 100 мл. Почнемо замішувати. А якщо вінчика немає, можна виделкою? Так, якщо вінчика немає, можна виделкою. Тут принцип який? Принцип дуже-дуже важливий, коли робиш тісто на млинці, та навіть будь-яке рідке тісто там, на панкейки, на ще щось, то потрібно спочатку зробити густу масу, щоб у густій масі борошно краще розходиться. І це захист від того, щоб не було грудочок. Тому от у мене було 600 мл, я ровно 100 мл налив, і мені цього достатньо. Все, після того, як у нас вийшло таке густе тісто, і ми бачимо, що у нас борошно розчинилось, тільки десь пузирки повітря, це нормально. Тепер можна вливати усе молоко, весь залишок. І потихесенько його вимішуємо, для того, щоб у нас утворилася однорідна маса. Тепер, коли у нас тісто стало однорідним, потрібно додати 2 столові ложки олії звичайної, соняшникової. І ще раз дуже гарно перемішати, для того, щоб олія у нас рівномірно розійшлась по тісту. І теж дуже важливо олію в самому кінці додавати, знову ж таки для того, щоб у нас борошно нормально розходилось по тісту. Тому що якщо додати олію спочатку, то у нас знову ж таки будуть грудочки. У нас олія буде огортати борошно і будуть знову ж таки великі грудочки. А нам потрібно, щоб тісто було якомога більш гладке. Також дуже важливо в це тісто для млинців. Ну, якщо ви полюбляєте максимально тоненькі млинці, то там справа в тому, що потрібно додати якомога менше борошна, але при цьому, щоб взагалі млинці виходили. Тому що якщо борошна небагато насипати, не стільки, скільки потрібно, то тісто буде занадто рідке, і ви навіть не зможете млинці на самій сковорідці перегорнути. От, тому дуже важливо виважувати правильно рецепт. Так, все, ми з тістом закінчили. Воно в нас чудове. Можливо, таке буває іноді. До речі, я зараз взяв нову пачку борошна. Буває таке, що, до прикладу, ви з однієї пачки борошна робите, у вас там, до прикладу, потрібно 150 грамів, ви зробили,
а тісто наче трішечки більш рідке, ніж попередній раз. Це таке може бути, тому що борошно там партія від партії відрізняється, і тому можливо потрібно буде потім додати ще. І, до речі, це я також покажу, як боротися з тим, що тісто може бути занадто рідке і млинці не виходять. То як вийти з цієї ситуації? Зараз я теж це покажу. Коли тісто в нас вже готове, коли олію ми додали, то можна його залишити приблизно на півгодинки для того, щоб, скажімо так, борошно у нас почало краще працювати. Тобто маса буде трішки більш густе, ніж півгодини назад. Тому я просто його накриваю тарілкою та ставлю просто на стіл, нехай стоїть. Якщо ви бажаєте сьогодні зробити тісто, а завтра випікати, так теж можна, але ставте тоді в холодильник. Також я одразу зроблю інше тісто, але більш рідке, тобто там буде менше борошна, ніж в попередньому, для того, щоб вам потім продемонструвати, по-перше, як зрозуміти, що тісто дуже рідке, коли ви починаєте смажити, і потім покажу, як з цим боротися, тобто як зробити з вже більш рідкого тіста нормальне, таке, як потрібно. Тому я роблю точно таке саме тісто, як попереднє, тільки в 2 рази менше, і я покладу борошна там на грамів 15-20 менше. Ну і потихеньку ми приходимо до того, що потрібно смажити вже млинці. У мене звичайна сковорідка вже випалена. Тут немає тефлону вже років 10, напевно. Ось, і для чого я це показую, що млинці не обов'язково смажити на спеціальній сковорідці, пательні для млинців. Не обов'язково, можна це робити на будь-якій сковорідці. Можливо, тільки буде важко це робити на сталевій. Але якщо її правильно підготувати перед тим, як смажити млинці, то все вийде, я вас запевняю. Тому ставимо сковорідку на середній вогонь, наливаємо в неї олію, причому дуже багато не потрібно, але при цьому, тут десь 1,5 столової ложки, але при цьому дуже важливо, щоб у нас олія повністю покрила усе дно сковорідки. Зараз воно трішки прогріється і буде краще розмазуватись по дну. Як я і завжди кажу, дуже важливо гріти сковорідку перед будь-яким смаженням. Для млинців це також дуже важливо. Якщо ви правильно прогрієте сковорідку, то у вас млинці не будуть прилипати і все буде чітко. Так, приблизно сковорідка грілася на середньому вогні десь 2-3 хвилини, може трішки навіть більше. І вона вже дуже добре нагрілася, від неї прямо йде жар і видно, що мерехтить олія. Тепер оцю олію обов'язково потрібно злити. Максимально настільки, наскільки це можливо, у суху миску, для того, щоб не почало стріляти. Потім, після того, як я посмажу декілька млинців, покажу, як це виходить, то я покажу, чому потрібно зливати олію. Спойлер, тому що буде перший млин комом. Тепер беремо звичайні салфетки, трішечки складаю, та тепер цю олію потрібно цією салфеткою дозібрати. Мене виправили серветка. Тому беремо серветки, складаємо та витираємо усю олію. Потрібно, щоб сковорідка була трішечки змащена, але не більше. Все. І тепер цією серветкою ми будемо змащувати сковорідку кожен раз перед кожним млинцем. Повертаємо сковорідку на вогонь. Серветку я кладу поруч. Також підготував звичайну шпажечку дерев'яну. Нею буде дуже легко менеджерити млинці наші. Спочатку покажу, як смажаться млинці з нормального тіста, а потім покажу, як буде смажитись млинці, коли тісто занадто рідке. Обов'язково перед тим, як кожний млин смажити, потрібно трішечки збовтати тісто. Чому? Тому що борошно постійно буде осідати на дно. І для того, щоб в середньому у вас була однакова консистенція вашого тіста, то потрібно його трішечки збовтувати. Так, все, у нас сковорідка прогрілася. Я ще раз її протру. І тепер можна наливати тісто. В процесі ви там підлаштуєтесь, скільки саме потрібно тісто наливати на сковорідку. Яким чином я це роблю? Я трішечки зливаю в край і потім таким чином розподіляю по всьому дну пательні.
Зараз ми будемо перший млин дивитися, як він смажиться. Якщо у нас буде заміс трішечки рідкий, то ми не зможемо нормально перегорнути наш млинець. І через це потрібно буде трішечки додати борошна до тіста. Ну і це нормальний процес, іноді так буває. Коли смажимо млинці, завжди орієнтуємося на цей краєчок, наскільки він починає підсмажуватися. Як тільки він починає ось так от змінювати колір, починаємо його піддівати. І дивимось знизу, чи він підсмажився. Як бачимо, він у нас підсмажився, тому ми можемо його перегортати. Яким чином перегортати? Тут вже хто як може. Я це роблю ось так руками. Якщо ви не можете, то можете пробувати там лопаткою чи ще чимось, але там перші 2 рази, можливо, буде трішечки гаряче для пальців, а потім вже буде нормально. З однієї сторони ми смажимо там до хвилини, можливо менше, з іншої сторони ще менше, там секунд 15 це буде з головою. І потім викладаю на тарілку. Спочатку, я зараз сковорідку трішки відставлю, спочатку у нас млинець буде здаватися, що дуже сухий. Бачите, він аж хрустить. Але потім, коли ми всі досмажимо і накриємо їх на деякий час, вони стануть дуже-дуже м'які і еластичні. Але наразі бачимо, що наш млинець дуже тонкий. Ну і потім через деякий час я знову це покажу. І тепер ми відсмажили наш млинець. Я трішечки нашу серветку змащу олією, тому що вона висохла. І тепер, знову ж таки, після кожного млинця ми змащуємо сковорідку. Ще деякі люди полюбляють змащувати додатково млинці олією, там вершковою, до прикладу. Я це не люблю. Я вважаю, що того, що у нас залишається на сковорідці, цього достатньо. Тому я додатково не змащую. І вони не будуть злипатися, все буде чітко, я потім це покажу. Тому млинець скинули, сковорідку знову на вогонь, змастили олією і одразу можна наступний наш млинець заряджати. Знову я трішечки тісто наше перемішав, на борт дав. І кожен раз я дивлюсь, а скільки мені тіста потрібно налити для наступного млинця. Тобто, бачите, я взяв половинку половнику і навіть не все вилив, тому що я бачив, що мені цього буде достатньо. І потім, можливо, я кожен раз буду намагатися ще трішечки менше тіста наливати, для того, щоб млинці були максимально тоненькі. Знову у нас краєшок підсмажився. Піддіваємо шпажечкою, беремо руками, гортаємо. Сильно намагайтесь не смажити, щоб млинці не були сухими. Тобто ось цього рівномірного такого золотистого ніжно-коричневого кольору достатньо. З іншої сторони там 10-15 секунд і теж знімайте. Якщо у вас млинці тоненькі, вони готуються дуже швидко. Але також раджу на дуже сильному вогні не ставити, у мене середній вогонь. Чому? Тому що на сильному вогні сильно буде підсмажуватися низ, але ви навіть перегорнути нормально не зможете, тому що сам млинець, інша сторона, не буде ще пропечена, вона буде рідка ще. Бачите? От 10 секунд, цього достатньо. І скидуємо. Також я скидую завжди однією стороною вверх, догори. Чому? Тому що потім у мене, я сюди буду класти начинку, гортати, і у мене цей гарний малюночок буде наверх. Я показав, як нормально смажити млинці, тепер я покажу, які можуть бути проблеми. Перша з проблем, яку ми зараз подивимося, це коли у нас дуже рідке тісто. Все та сама пательня, змащуємо олією, серветкою. І тепер я беру інше тісто, котре я робив другим. Там менше борошна, ніж потрібно. Зараз мішаємо його. В нас от дуже рідке тісто, тому набираю, як завжди, кількість на пательню і розливаємо. Ще в моменті, коли ми розливаємо, ми бачимо, що воно дуже рідке, та також бачимо, що у нас дуже багато таких дірочок, скажімо так. По краєчкам у нас вже починає підсмажуватись. І я навіть його нормально взяти не можу, бо він починає рватися і злипатися, бачите? І
його і потім перегорнути нормально навіть не можу. Це дуже важко. Тобто тісто злипається. Що з цим робити? Цей млинець я поки прибираю. Тепер, власне, як виправити рідке тісто. Беремо іншу миску. І, до прикладу, тут нам не вистачає тільки борошна. Тобто ми додали яєць стільки, скільки потрібно, молока скільки потрібно, цукру, сілі скільки потрібно. Тому в даному випадку я знаю, скільки не вистачає саме по грамам борошна, але ви можете це робити на око. В даному випадку нам не вистачає десь 20 грамів борошна. І тепер потрібно зробити той самий трюк, що ми робили до цього. Поступово зробити спочатку густе тісто. Бачите, я зовсім трішечки рідини додав. Почати вимішувати, щоб вийшло наше густе тісто. Це обов'язково потрібно робити, знову ж таки, для того, щоб не було грудочок. Якщо ви будете додавати борошно просто зверху в миску з вашим тістом попереднім, то у вас просто більша частина борошна буде зверху плавати. І знову ж таки, саме тісто буде рідким, таким самим рідким. А все те борошно, що ви додасте, воно буде зверху. Тепер я додаю все інше тісто. І знову чудово це все перемішуємо. Все. Як тільки тісто знову стало однорідним, можемо одразу спробувати посмажити. Знову змащуємо сковорідку. Сковорідка у нас знову нагрілась. І ми вже з самого початку бачимо, що вже значно краще, тому що нема дуже великої кількості дирочок, тобто тісто достатньо густе. Так, у нас по колу вже підсмажилось, тому починаємо проходитись по краєчку шпажечкою, потім дивимось, колір гарний і пригортаємо. І як бачимо, у нас з попереднього разу, коли ми не могли навіть перегорнути млин, зараз у нас все чітко, грудочок в тісті нема, і млинець смажиться як потрібно і не рветься. Тому чекаємо, коли він підсмажиться. Все, він підсмажився, ось я його тримаю в руках і все чітко. Зараз я смажити усі млинці не буду, тому тут декілька штук, десь 5-6, щоб я дуже довго не знімав відео. Головне, що хочу показати, що після того, як ми посмажили млинці, їх потрібно буде накрити, в даному випадку такий копачок. Можливо, буде у вас якась тарілка, або може навіть просто плівкою накрити і все. Для чого? Для того, щоб у нас млинці перестали по краєчкам бути такими сухими, і вони потім будуть максимально такими однорідними, гладенькими, класними млинцями. Я вам потім це покажу. Тому от я посмажую останній млинець. І накриваю його кришкою. І все, десь там 15-20 хвилин я взагалі не чіпаю. А тепер я покажу останню найрозповсюдженішу помилку, це коли в нас перший млин виходить комом. Через що це відбувається? Це відбувається, коли в нас не така суха сковорідка, як ми зараз смажили млинці, а коли на неї занадто багато олії. От, до прикладу, я додав десь столову ложку приблизно. Знову прогріємо масло. І наш перший млин дуже часто, можливо там не 100%, але виходить скомканим. Чому? Тому що у нас дуже багато олії і тісто просто з'їжджає в якусь з сторін. І потім його, до речі, дуже важко перегорнути. Чому? Тому що багато олії, вона гаряча і просто руками взяти тісто, як я це робив до цього, буде дуже важко. Тому у нас от олія знову нагрілась. Я беру тісто і починаю наливати. І бачите, тісто у нас починає просто їздити. І воно не таке виходить, як завжди. І це ще більш-менш нормальний випадок. Але іноді воно буває просто з'їжджає в якусь одну з сторін. Так, тепер його потрібно якось перегорнути. Ні, я його взяти навіть не можу. Спробую лопаточкою. Ну, в мене майже ідеально вийшло.
але все одно, як бачите, це дуже незручно. По-перше, дуже гаряче тісто через те, що багато олії. Ну і млин не дуже гарний. І там, де я намагався перегорнути, бачите, воно починає розходитись і починає злипатися. Тому, ну таке, не раджу. І тому дуже важливо прибирати зайву олію і трішечки тільки змащувати за допомогою серветки. Приблизно півгодини пройшло. Відкриваємо наші млинці. І як бачите, вони перестали бути сухими. І тепер вони м'якенькі, дуже добре складаються. І що саме головне, вони дуже тоненькі. Бачите? Це круто. Це саме через те, що ми додаємо саме стільки борошна, скільки потрібно, і не дуже багато лиємо на сковорідку. Навіть без начинки дуже смачно. Всім рекомендую. Друзі, ну а на цьому все. Якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях. Якщо це відео було вам корисним, обов'язково ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім пока!